Зараз, в принципі, сироватки немає, випадки дуже рідко зустрічаються, і якщо такі випадки є, надання первинної допомоги і правильної, і значить, дезінтоксикаційних заходів в реанімаціях наших лікувально-профілактичних закладів достатньо для того, щоб обійтися без сироватки отрути гадюки. На початку квітня вже от є наказ, будемо так казати, Міністерства охорони про розподіл, і ми очікуємо цієї поставки на нашу область розподілено 45 доз, тобто на 45 чоловік, які можуть потерпати від укусів гадюки.